Їхні будинки вщент розтрощили російські ракети. Вони днями сидять у підвалах, а їхні будинки – без світла, тепла та води. Деякі з них змушені були покинути свої рідні міста. Сотні людей зі столиці, Сумщини, Харківщини, Донеччини та Луганщини сховались від ворожих куль у Дніпрі. Гаряча їжа та тепла постіль – в одному із готельно-ресторанних комплексів нашого міста. Люди на вулиці виходять, в них попадають, валяються по вулицям. Ноги, руки, діти. Це взагалі люди бояться вийти просто з підвала, тому що невозможно на вулиці. 15 минут і опять гради летять. Домов нет, жилья нет. Кого спасають? От кого спасають нас? Жили, нікого не трогали. Все було у нас. Зачем нам така допомога нужна? Волновах і города просто нет. У нас забрали все. Жилье, одежду. В чому сиділи в підвалі, грязний, холодний. Родині Шамаріних дивом вдалося врятуватись від ворожих куль дорогою із Волновахи на Дніпропетровщину. У 2014-му вони вже ставали свідками війни, але чергова хвиля російської агресії просто шокує. Жінки дякують Богу, що вціліли. По їхній машині російські окупанти відкривали вогонь, а автівка перед ними, де були діти, підірвалася і злетіла з дороги. Приїхав знайомий, говорить, нам треба сьогодні вибиратися, іначе завтра в місті не буде, будуть лежати все. Ми ж от в чому були, як ви вытащили, вышли из подвала, схватили куртки, сели в машину и начали выскакивать. Взяли тряпку, я держала вот так вот простынь белую, и мы прорывались через наш город. У меня, наверное, никогда не было таких слов, но я просто проклинаю всех русских, всех, хоть хороших, хоть плохих, всех, потому что вы поддерживали Путина, вы прославляли его, вот что он сделал. Все волноваться, которые живут в России, поддерживали Путина. Я вас всех видела, всех в сетях, как вы его поддерживали, я вас всех проклинаю. Волноваха, що на Донеччині, зараз зазнає чи не найбільшого удару з боку ворога. Люди буквально замуровані у своїх бомбосховищах. Без світла і тепла, води та харчів вони змушені сидіти під землею днями. Схожа ситуація і на Харківщині. Анна з трьома дітьми приїхала до Дніпра зі Зміїва, містечка за 20 кілометрів від Харкова. Жінка з малими збирається до польського кордону, а чоловік поїхав назад, на передову. Муж повертається, буде захищати наші дома хоча б, поки не призовуть. Він нас поки ще не призовуть, але вбігати сказав, я не буду. Я вивезу вас, а ви там. Дуже страшно, коли діти говорять, по-моєму, ракета летить. Окрім документів, речей першої необхідності та грошей, везуть із собою іграшки. Тут багато дітей. На сніданок сьогодні дають гарячу кашу та курячі котлети. Діти щасливі. Дітське питання у нас є. Ми каші овсяні, молоко, якщо потрібно, допомагаємо памперсами, влажні салфетки. Ми зараз кормимо два рази в день. Це гаряче, борщ, гречневий суп, бульйон. Також друге – це макарони, щось м'ясне, фарш, тефтелі. Ще одна сім'я з Харкова. Куди далі, ще не вирішили. Двоє суток у нас вдома не було. Зараз я це зробила. Не було електричества. Електричества, гарячої води, отоплення. Ми просиділи в коридорі з ребенком темним. І вирішили, що нам потрібно кудись двигатися. За два дні дніпровський готельно-ресторанний комплекс прихистив понад 500 людей. Дзвінків багато. Найбільше з Харкова, Волновахи та Сєвєродонецька. Селять усіх, хто звертається. Стараються об'єднувати деякі сім'ї в одному номері. Стелять додаткові матраци. З вчорашнього дня ми відкрилися, предоставляємо услуги крова для всіх біженців на безплатній основі. В нормальне час ми готові. У нас номерний фонд 79 номерів. При стандартном режиме мы готовы принять 240-245 человек. Сейчас вынуждены по рыночным обстоятельствам максимально даем размещение. Сейчас, а вчерашний день мы приняли 350 человек. Сегодня ожидаем такое же количество, даже больше. Приймают беженцев тут на 2-3 дни. За цей час люди мают змогу связаться с волонтерами та знайти собі довготривале житло. Але навіть війна не здатна зламати українців. Ми єдині. Наверное, опять нехорошее время наступило, когда агрессор под именем Путин, я даже не знаю, как его назвать, но решил испытать наши судьбы. Но он нас никогда не сломает, поверьте. Как бы нам ни трудно. Мы лишились всего, имущества. Но это не главное, мы теперь понимаем. Это не главное. Главное – жизнь. Главное то, что мы обязательно выстоим. Мы обязательно вернемся на свою в родную Волноваху, будем восстанавливать всеми силами. Ольга Овсієнко, Лада Донець, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».